Що, як ми зрозуміли, немає його в Україні, але я думаю, що у нас ще буде час також його приєднати до розмови. Що цікавого, до речі, нагадає наші контакти для слухачів, наш вайбер 067-670-2057 для текстових повідомлень, ну і наш ефірний номер 044-237-0353. Вартість дзвінка згідно з тарифами вашого оператора. Ну і, звичайно, ставте питання під нашою онлайн-трансляцією на сторінці Радіо НВ Фейсбук. Ось такі три джерела, де можете залишати ваші запитання або поділитися з нами вашими думками. Ну і повертаюсь до розмови з Олександром Зінченком. Чи у конкурсі переміг найкращий проєкт? Ось такий нюанс, що в кінці червня міністр культури Євген Нищук оприлюднив результати архітектурного конкурсу. Публіці показали проєкт «Переможець» музеї Майдану. Він сподобався не всім. От зараз будемо розбирати всі ці нюанси. Від початку скільки було пропозицій? Ну, насправді цей конкурс – це вже другий конкурс. Тобто спочатку був конкурс «Територія Дігнітас». Це є логічне, хоча не організаційне, але логічне продовження тих всіх обговорень, які відбувалися в Україні, в Києві, зокрема, навколо того, що таке музей Майдану, як він має виглядати. Перший конкурс, це вже, здається, 2 роки тому, як відбувся. Це все триває вже так довго. Так, це триває дуже довго. Такі речі, такі великі речі, вони завжди тривають дуже довго. Так і мало бути, так? Це абсолютно загальна практика. Наприклад, є музеї, світові музеї, сучасні музеї, які десятиліттями розроблялися. Я сподіваюся, що в нашому випадку так довго воно не триватиме, але це завжди проблема домовитися, що це має бути за музей, як це має виглядати, чим більше зацікавлених сторін, так би мовити, тим складніше полагодити всі ці різні різнобачення. Які естетичні підходи, які сенси має це все нести. Я можу сказати, що, наприклад, на першому етапі, на етапі об'єднання кількох ініціатив в робочу групу, яка називалася «Музей Майдану, Музей Свободи», ми тільки рік збиралися для того, щоб концептуалізувати, от що таке музей Майдану, що таке музей Свободи. Дійсно, що там має бути? Тому що у кожного своє якісь бачення, враження. Абсолютно вірно, бо проблема полягає в тому, що у кожного був свій Майдан. Наприклад, у нас під час обговорень виникла проблема ЛГБТ, як це не дивно звучить. Та? Тобто, це теж одного... якось стосується музею Майдану. Абсолютно. І має бути там представлено? Чи абсолютно, що? Бо, наприклад, в перші дні Євромайдану була відчутна, помітна частка активістів ЛГБТ-спільноти, наприклад. І коли ми заговорили на етапі обговорень, ну, вони виходили теж за європейські цінності, абсолютно, підтримували. Тобто для них це була важлива тема з точки зору того, як зробити Україну комфортною для всіх. Європейською державою. Абсолютно. З певними абсолютно, цінностями. Абсолютно. І наявність цих представників цих організацій, наприклад, на Майдані виявилося далеко не такою прийнятною, наприклад, навіть для декого в нашому середовищі, у цієї групи «Музей Майдану, Музей Свободи». І ми витратили величезну кількість часу для того, щоб просто обговорити сам факт такого. Тобто, окрема проблема, наприклад, от для кого Майдан почався коли? Та? Тобто, для когось це почалося 21 листопада. А хтось не помітив того, що відбувалося на Майдані от в ці перші дні. І для когось він прозвучав після побиття студентів 30 листопада. А для когось розстріли в лютому? Для когось 1 грудня, коли вибухнув цей величезний мітинг, пройшов вулицями Києва. А для когось дійсно хтось помітив, що щось важливе відбувається вже тільки в січні, а дехто в лютому, так би мовити. Тобто треба розуміти, що такого роду величезні процеси, вони мають якусь неймовірну кількість перспектив. І, відповідно, треба полагодити такі речі. Відповідно, для цих сенсів необхідно знайти вдалу оболонку. На щастя, ми вирішили, що ми підемо спочатку шляхом, я маю на увазі от ця група «Музей Майдану, Музей Свободи», треба пояснити, що ця група, вона виникла як просто такий, з одного боку, волонтерський проект, з іншого боку,
все ж таки там були такі стейкхолдери на зразок Міністерства культури України, на зразок Українського інституту національної пам'яті. Тобто це було поєднання інституцій державних і їх представників. Я тоді працював в Українському інституті національної пам'яті. Водночас там була, наприклад, така ініціатива, як власна, яка називається «Музей Майдану», яка об'єднувала музейників з кількох київських музеїв, з центру Гончара, з музею історії Києва, з музею, з багатьох різних ініціатив. І які почали, власне, цю історію, тобто вони почали прямо на Майдані збирати артефакти революції. Про артефакти поговоримо пізніше, повернемося до проєкту цього музею. 66 було пропозицій, так? Якщо я не помиляюся, бо я був членом журі в попередньому етапі конкурсу, тут я вже можу там помилятися, я сподівався, що дійсно до нас приєднається Ігор Пошивайло, який актуалізував би ці моменти, але суто кількісні або технічні, умовно кажучи. Але от просто так, я можу сказати, що це от, може, там помиляємося там в одну чи в дві позиції, але дійсно таких заявок було 66. Так. Це нормальна практика. Наприклад, коли будували Європейський центр солідарності в Гданську, була 71 заявка. І потім був другий етап вже цього конкурсу, конкурсу на національний меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні, Музей Революції Гідності, тут вже на другий етап відібрали 6 проєктів. Відповідно, на другому етапі от голосування відбувалося по 6 проєктів. На історичній правді, там, де є ваша колонка, тут є і фотографії того, що пропонувалося, як відбиралося, є от різні ескізи також. Не знали, кого вибирають, це було абсолютно якось анонімно. Всі, ну от власне у мене в руках зараз, ті, хто дивляться нашу трансляцію в вебі, можуть це побачити. Власне, у мене зараз в руках звіт попередньої експертизи по другій стадії, тут якраз 6 цих проєктів. Це, власне, конкурсні матеріали, це я просто позичив на якийсь час в музеї. Тут видно, що вони просто нумеровані. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий проєкти. Відповідно, ніхто не знав, і це була ціла історія, пов'язана з анонімізацією цих проєктів, щоб ніхто з членів журі не знав, щоб не було конфлікту інтересів. Хто це зробив, з якої країни проєкт походить, чи це друзі, чи не друзі. Тобто це немає... А були з різних країн? Так. А з яких? Ну, потім вже відкрили, вже було зрозуміло. Знов-таки, в попередньому конкурсі ми, наприклад, до сьогоднішнього дня не знаємо, хто був під тим чи іншим криптонімом, під яким номером. Бо в деяких випадках, ну, тобто, українське законодавство, воно забороняє потім розголошувати навіть по результату конкурсу спеціально. Ми знаємо, хто зайняв призові місця, бо вони оголошені. Ми знаємо, що... І от я, наприклад, приватно знаю, що, якщо я не помиляюся, друге місце зайняла студія, київська студія, Київське архітектурне бюро, яке брало участь і теж було відзначено в попередньому конкурсі. Тобто вони цілеспрямовано працювали, намагалися реалізувати, скажімо так, виграти цей проект. Тобто вони серйозно боролися, вони з конкурсу в конкурс брали участь. І треба сказати, що в них величезний прогрес від попереднього проєкту, який був представлений минулого разу, до цього, який отримав одне з призових місць. Якщо підсумовувати, значить було 66 приблизно, в другу частину вийшло 6 проєктів, і по факту, як ми знаємо, переміг проєкт саме німецького бюро. Ну, а ніхто чому? Не знав, що воно німецьке. Та? Тобто, по-перше, це треба зрозуміти, що всі були проєкти анонімні, тому оцінювалися не... умовно кажучи, країна походження чи якісь ще обставини, а відповідність конкурсному завданню. Конкурсне завдання, от я знову тримаю цей... Талмуд. Це більше 100 сторінок, де прописано все. Починаючи від того, які вимоги, до яких елементів, що там має бути всередині. Ми хочемо там бачити, наприклад, музейну частину, ми хочемо там бачити
лекційні аудиторії, ми хочемо там бачити дитячий музей, ми хочемо там бачити великий атріум, де можна було б розмістити, наприклад, такий чудовий артефакт, який називається «Йолка», який ми музеїфікували в липні 2014 року. Це була окрема дуже смішна історія. Ми, власне, з Ігорем Пошивайлом познайомилися під час... Це директор музею Майдану, нагадаю. Так, власне. І от ми якраз з ним познайомилися тоді на Майдані під час музеїфікації цього артефакту, так би мовити. Він є тепер офіційно в зборах музею Майдану, і йому треба дати раду. Відповідно, коли планувався цей простір, то одна з вимог бажаних, яке було прописано в конкурсному завданні, це можливість розміщення крупноформатних таких от артефактів, як йолка, як там водомети, елементи барикад і так далі. По факту, скільки він буде займати от яку площу? Ой, там загальна площа, здається, близько 5000 метрів. Я зараз просто відкрию цей проєкт. Скількість поверхів? Значить, я зараз просто відкриваю вже. Принаймні на тому, що от я бачу на сайті, на цій фото, раз, два, три, чотири, на цій світлині, 4 поверхи, але, можливо, і більше. Значить, от чиста площа, як вони пишуть, тут це 24 500 метрів. Знов-таки, там величезна кількість експозиційних площ, величезна кількість приміщення для навчальних центрів, для те, що називається цей простір «Будинок свободи», бо, знов-таки, концептуально це не зовсім це буде не тільки музей. Тобто, це має бути таким центром притяжіння для міської громади, можливо, не тільки для міської громади в Києві. От дехто сказав, що це дуже нагадує або Український дім, або Палац Україна, а комусь це взагалі нагадало в'язницю. Але про все це ми поговоримо за кілька хвилин після випуску новин. Нагадаю, у нас в студії наш гість Олександр Зінченко, історик, публіцист, журналіст. Програма веде Ілона Довгань. Почуємося за кілька хвилин. Радіо НВ. Дізнайся нове. Христина Роман. Історії успіху. Завжди варто підкреслювати свої найкращі риси. Власне, мода цим і займається. Це неодноразово повторював у своїх інтерв'ю видатний кутюр'є Крістіан Діор. З дитинства він багато малював і мріяв стати художником. Але батьки бачили його дипломатом, тому Діор навчався у вільній школі політичних наук. Однак після того, як її закінчив, відкрив галерею мистецтв, в якій показували роботи Дерена, Матіса, Пікассо та інших художників. Гроші на галерею дав батько Діора, але за умови, що в назві не буде прізвища родини. Коли за кілька років батько збанкрутував, Крістіан Діор закрив галерею. Натомість він почав створювати театральні костюми і малював ескізи для французьких модних журналів. Ці малюнки стали надзвичайно популярними, і Діора запросили працювати у відділі моди впливової газети «Фігаро Ілюстре». Наприкінці 30-х Діор став асистентом видатного кутюр'є Роберта Піге. Однак, коли почалася війна, пішов на фронт. Повернувшись до Парижа, Крістіан Діор відкрив власний модний дім. Його перша колекція під назвою «Новий вигляд» стала модною сенсацією. Дизайнер добре відчув настрої повоєнного суспільства. А саме те, що жінки скучили за красою, втомилися від горя та аскетизму. Діор запропонував їм жіночі силуети, розкішні яскраві тканини, затягнуті талії, довгі спідниці і високі підбори. Критикували таке вбрання тільки феміністки. На їхню думку, повернення до корсетів пригнічує жінок. У середині 50-х на подіум повернулась Коко Шанель, яка відверто критикувала Діора і називала його стиль «жахом 50-х». Однак Діор не зламався під натиском впливової колеги, яка стала популярною трохи раніше за нього. Він дещо змінив свій стиль. Його нова колекція була більш стриманою, але все одно жіночною. Окрім того, Крістіан Діор одним з перших перетворив високу моду на потужну індустрію. Панчохи, краватки та інші аксесуари під його брендом продавалися у багатьох країнах світу. Вже на вершині своєї кар'єри кутюр'є повернувся до сценічного минулого та почав створювати костюми для кількох спектаклів Паризького театру. Крім того, Діор розробляв вбрання для стрічок режисера Альфреда Хічкока. Крістіан Діор став першим дизайнером, який з'явився на обкладинці американського журналу «Тайм». Зазвичай на першій шпальті цього видання публікують фото найвпливовіших людей світу. Христина Роман.
історії успіху. Щоденно на Радіо НВ. Радіо НВ. Нове завжди. Вітаю в студії Інна Марецька. Новини. 16,3 мільйона гривень відпускних виплатило управління справами Верховної Ради народним депутатам і працівникам апарату у першій половині липня цього року. Така інформація міститься на порталі використання публічних коштів, повідомляє проект точно. Із них 15 мільйонів гривень виплатили готівкою на руки. У липні депутати провели 8 пленарних засідань. 13 липня відбулося останнє засідання. Верховна Рада закрила 8-му сесію. Нова 9-та відкриється вже 4 вересня. Національне антикорупційне бюро викликає на допит депутата-втікача Олександра Онищенка у справі про розкрадання коштів. Як йдеться у повідомленні НАБУ, Онищенка викликають на допит 26 липня на 12 годину. Онищенко є фігурантом так званої газової справи. У липні 16-го року Верховна Рада позбавила його депутатської недоторканності, але перед цим він виїхав із України. Онищенко до цього часу перебуває за межами держави. Сам він заперечує свою причетність до розкрадання коштів під час видобутку і продажу газу, а порушену справу називає тиском на нього з метою відібрати бізнес. Грузія не визнає дипломатичних відносин між Сирією та Південною Осетією. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ країни. Напередодні голови МЗС Сирії та Південної Осетії підписали угоду про встановлення дипвідносин. У Тбілісі наголосили, визнання окупованого грузинського регіону нелегітимне, як і сам режим Асада. Нагадаю, раніше Грузія розірвала дипломатичні відносини з Сирією через визнання Дамаском незалежності Абхазії та Південної Осетії. Під час фієсти в Іспанії від вибуху і піротехніки постраждали понад 20 людей. Опівночі фестиваль Святої Магдалини мав завершитися яскравими феєрверками. Утім, щось пішло не так. Барвисті спалахи у небі перетворилися на вибухи, які повибивали шибки та поруйнували сусідні будинки. Два десятки людей з опіками очей та порізами від скла шпиталізовано. Серед ймовірних причин трагедії – помилка під час запуску феєрверків. Півзахисник збірної Німеччини турецького походження Месут Озіл оголосив про завершення міжнародної кар'єри. Він заявив, що відчуває у Німеччині расистське ставлення до себе. На футболіста обвалився шквал критики від німецьких політиків після його зустрічі з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Також на зустрічі, яка відбулася в травні, був інший німецький футболіст турецького походження Ілкай Гюндаган. Політики поставили під сумнівність прихильних гравців демократичним цінностям Німеччини. Інна Марецька, служба інформації Радіо НВ. Дізнавайтесь нове. Напівранок на Радіо НВ. Доброго ранку, ще раз кажу всім слухачам Радіо НВ. Дякую, що з нами в студії Луна Довгань. Всім вдалого дня, легкого понеділка. Продовжимо далі наш ефір і говоримо про музей Майдану. Як він буде виглядати, чому саме цей проект вибрали, скільки подавали варіантів, що буде в цьому музеї. Все це просто зараз. Радіо НВ, дізнайся нове. Щодо музею Майдану, його проєкту, чому в конкурсі переміг саме цей варіант, ми говоримо з істориком, публіцистом, журналістом Олександром Зінченко в нашій студії. Ну і, звичайно, цікаво нам почути наших слухачів. Наш вайбер 067-670-2057 для текстових повідомлень і наш ефірний номер 044-237-0353, вартість дзвінка згідно з тарифами вашого оператора. Ну і також можете коментувати, ставити питання під нашою онлайн-трансляцією на сторінці Радіо НВ в Фейсбук. І там, до речі, вже Олександра прокоментували. Питають, чи потрібно, що й мавзолей будемо будувати? Ось такі є думки. Ні, ну, ми ж боролися за те, щоб в нас була вільна країна, тому, звичайно, це є одна з цінностей Майдану, коли люди висловлюють свою позицію вільно. Ось тепер такі люди мають можливість це говорити. Мавзолей ніхто не будуватиме, знов-таки мавзолей, по-перше, в багато разів менший. Архітектурно це абсолютно інша історія. Тобто, коли йдеться про... чому одна з причин, чому цей, саме цей проєкт виграв,
Це те, що він... Нагадаю, це проєкт німецького бюро, але на той момент, коли його обирали, не знали, тому звичайно, що все було анонімно. Абсолютно, це анонімний конкурс, ніхто не знає, з якої країни походить той чи інший проєкт. Між іншим, знов-таки, меморіал виграли українські архітектори. Тобто меморіал будуть будувати саме за проєктом українських архітекторів. Ще раз нагадаю, про що ми говорили в першій частині, це те, що було 66 проєктів, в другому турі 6 проєктів, з якого обрали ось з яких обрали саме цей проєкт, який ми зараз обговорюємо. Який найбільше відповідає конкурсному завданню, який найбільш цікаво, найбільш якісно розкрив ті завдання, які треба було зробити. А тепер скажіть, як він виглядає? Це, в принципі, є на світлині, на історичній правді в вашій статті, але от нашим слухачам, які зараз, можливо, за кермом їдуть, не можуть відкрити інтернет або дивитися нашу трансляцію. От якраз хотів, реагуючи на репліку щодо мавзолея, я якраз би хотів сказати, що от якраз для багатьох музейних просторів в сучасному світі дуже часто використовують так звані архітектурні метафори. Тобто, щоб сама архітектура певний образ створювала, який буде говорити про призначення цього приміщення. Наприклад, Європейський центр солідарності, який ми відвідували от під час однієї з наших поїздок з командою, яка творить цей музей. А ви їздили перед цим в інші музеї, в інші країни, дивилися, як так, це там? Наприклад, ну, я був тільки в одній з таких поїздок вже відбулося значно більше. Це фінансувалося не за державний кошт, це фінансувалося за кошт наших партнерів. Наприклад, цю поїздку профінансувала Study Tours Poland, організація, інші міжнародні донори. І ось, наприклад, Ігор Пошевели, директор музею, вже ми порахували з ним, відвідав 35 музеїв на двох континентах. Тобто це музеї Польщі, це музеї Німеччини, це музеї Франції, Бельгії, це музеї Сполучених Штатів. Тобто це величезна вже, так би мовити, копилка ідей, куди, які можна подивитися. І от під час однієї з цих поїздок ми, власне, вивчали досвід творення Європейського центру солідарності. От Європейський центр солідарності – це якраз один з таких прикладів архітектурної метафори. Цей центр знаходиться на території колишнього суднобудівельного заводу, на якому, власне, відбувалися всі ці події в 80-му році, там, де вибухнула солідарність, і він нагадує, як три кораблі, які поставлені один до одного, з такими заіржавленими якимись такими фактурами, тобто це було використано як такий знак часу свого. Наприклад, інший польський музей, музей історії польських євреїв, музей Полін, це величезний такий простір, який нагадує куб з водою, через який йде прохід, нагадуючи про те, як Мойсей виводив через по дну Червоного моря свій народ. А що буде нагадувати в Києві? Тому що тут пишуть, що це буде Палац Україна. Ну, комусь, знов-таки, у когось такі асоціації. Знов-таки, вільна країна, кожен може саме виражатися в своїх коментарях, як завгодно. Мені це нагадує Акрополь. Тобто, Парфенон, який стоїть над Афінами, і, власне, ця архітектурна метафора, це якраз архітектурна метафора місця свободи. Це такий фантастично красивий історичний вектор від місця, де взагалі виникло сучасне уявлення про демократію, ми говоримо про афінську демократію, ми говоримо про ті прояви, які сформувалися там більше 2500 років тому, і це фантастично вектор історичного розвитку Європи, це від Афінського Акрополя до Київського Майдану. Мені видається, що це фантастично красива метафора. Окрім того, одна з умов цього проєкту було те, щоб він мав бути інтегрований в простір, сформований українськими архітекторами, які розробили, власне, дизайн меморіалу. Тобто, що там поруч навколо, щоб не дисонував? А тут головне інше, що цей проєкт, він є продовженням того шляху. Тут дуже цікавий момент. Архітектори, які зробили цей проєкт меморіалу, вони спеціально трошки зламали простір, це такий зигзаг, по якому піднімалися ті хлопці, які в 18-20 лютого штурмували цей пагорб, і цю ідею підхопили вже німецькі архітектори. Тобто по пандусах можна піднятися вище, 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 вище. І це, так ніби мовити, продовження земного шляху, але вже вище, вгору. Ну так, на алеї Небесної Сотні. Так. Тобто ти завдяки цим пандусам піднімаєшся до небес. Дуже цікаво, да.
І дуже символічно. І дуже символічно. Це фантастично символічний проєкт. Інше питання, що ті, хто звик мислити категоріями мавзолеїв, для них дуже складно прийняти мову сучасної архітектури. Ну, але за останні 100 років архітектура змінилася. Скільки там буде поверхів? Як він буде виглядати? Він досить такий прозорий. Так, він фантастично прозорий. І він, от це, між іншим, як мені доповідали потім колеги, які брали участь безпосередньо в засіданнях міжнародного журі, то він якраз, це одна з причин, чому виграв. Він фантастично світлий, в ньому величезна кількість світла. Верхній атріум – це взагалі така дуже легка конструкція. Верхня частина атріуму – це взагалі така дуже легка конструкція, через яку це приміщення буде просто, центральна частина буде просто залита світом, світлом. А окрема історія, ну так що поверхи, да, тобто тут технічний поверх, нижній поверх, це виходить раз один, і раз, два, три, чотири, п'ять надземних поверхів. Що є цікавим в цій всій історії, те, що тут буде не тільки музейна експозиція, тут будуть аудиторії для лекцій, тут буде дитячий музей, тут будуть в тому числі простори, де зможуть розміститися ті ініціативи громадські. Це може бути домом для громадських ініціатив, які народилися на Майдані. Зараз про це поговоримо докладніше. Нагадаю ще раз нашим слухачам, наш вайбер 067-670-2057 для текстових повідомлень, ефірний номер 044-237-0353. Вартість дзвінка згідно з тарифом вашого оператора. Також можете коментувати нашу онлайн-трансляцію, сторінка Радіо НВ у Фейсбуці. І от нам цікава думка наших слухачів, чи потрібен музей Майдану, і на вашу думку, яким він має бути, музей Майдану, як має виглядати. Телефонуйте або пишіть, цікаво буде почути і думку наших слухачів і глядачів на Ютубі. А в нашій студії, нагадаю, історик-публіцист Олександр Зінченко. Говоримо ми про музей Майдану. Конкурс нещодавно закінчився, обрали проекти, його якось по-різному називають. Дехто його називав напівсерйозно «Алькатрасом». Тому по-різному, що нагадували комусь що. Це Фейсбук. Фейсбук живе своїм життям. Величезна кількість дійсно різноманітних визначень, в тому числі контроверсійних, на зразок там мавзолею або Алькатраса. Ну, знов таки, це самовираження людей вільної країни. Вони мають можливість вільно висловлювати свою точку зору. Це фантастично важливо. Це одна з тих задач, які, ну, скажімо так, в невільній країні дуже складно досягти. І от тут дуже цікавий момент, що от як розказати про різні перспективи в цьому музейному просторі? Чому, знов таки, цей музей, чому цей проект музею, він, зрештою, отримав перемогу? Бо, наприклад, тут все крутиться навколо певного центру, навколо атріуму. Це такий великий простір, який об'єднує всі поверхи. І там, де можна збудувати таку ключову ядро експозиції, яке, так би мовити, навколо якого буде все так само крутитися, як навколо Майдану крутилася подія 13-го, початку 14-го років. І тут виникає ключова проблема. От як побудувати нарацію про таку складну історію, яка має величезну кількість різних перспектив, контроверсійних між собою перспектив, да? Тобто вони зіткаються між собою, бо знов-таки історія там ЛГБТ-руху, який брав участь в Майдані, і ультраправих, які брав участь в Майдані. Да? Тобто вони... Це треба представити, щоб були відображені різні. І щоб вони не побилися при цьому. Да? Є у нас дзвінки, давайте спробуємо поговорити також із нашими слухачами. 044-237-0353. Доброго ранку, ви в ефірі. Хто ви звідки? Доброго ранку, Київ, Тамара. Ну, це та людина, яка була і 1 грудня, і була і 18 лютого, ну, отримала поранення порівняно легкі. Але що я хочу сказати, що найкращою пам'яттю, найкращим музеєм це буде перше розслідування, і ми до цього часу не знаємо винуватців, ніхто не покараний. А по-друге, це життя, яке має бути побудовано в Україні цілій.
тобто із європейськими цінностями, із європейськими судами, а ми цього зараз не бачимо. І не туди нас зараз чомусь, ми тільки бачимо... Пані Тамара, такий музей потрібен, на вашу думку? А я хочу запитати, скажіть, будь ласка, у нас була помаранчева революція, при тому, і були надписи, які були збережені. І ось прийшла влада партії регіонів, і вона все стерла, все було стерто абсолютно. І в мене таке питання, скажіть, будь ласка, чи відображено ще от помаранчева революція, чи є там якийсь відділ, щоб... Спасибі, почули. Дякую. Супер питання, насправді, будь-що, як розказати от, історію, неможливо розказати історію Майдана, Євромайдану, Революції Гідності без контексту, без історії попередньої, так би мовити, без історії помаранчевої революції, без історії революції на граніті. Як пояснити явище віче, без пояснень того, як це функціонувало за часів княжої доби. Як, знов-таки, такий особистий епізод, я пам'ятаю, що я ходив по Майдану, і в мене було таке дуже дивне відчуття вже на якомусь етапі, що відчуття дежавю, десь я вже таке бачив, як історик. Я при цьому думала, ну невже закінчиться так, як і минулого разу? Ну от, зараз до цього повернемося. Але от я ходив, і в мене було якесь таке відчуття, яке не міг для себе сформулювати. Раптом я побачив десь фотографію, де відомий журналіст Анатолій Борсюк, як волонтер, розливає чай комусь, примовляючи, там в підписі було написано, значить, примовляючи, а що, горілку п'єш, в Бога віруєш? І тут я розумію, що українці на генетичному рівні, як тільки щось незрозуміле відбувається, вони починають будувати Січ. І оцей от простір, от як пояснити іноземцю, наприклад, або дитині, що українці збудували Січ на Майдані, да? Тобто без такого, так би мовити, відступу глибокого історичного про віче, про Січ, про революцію на граніті, про революцію помаранчеву. Це буде неможливо. Так, а там от, буде це? І оцей простір абсолютно дозволяє. Власне, це була одна з вимог, щоб цей простір можна було збудувати в такий спосіб, експозиційний простір, щоб він крутився навколо цього, обходив це ядро Майдану, цей атріум, в якому, власне, який є центром цієї експозиції, буде центром цієї експозиції, але щоб там можна було розповідати всі ці складні історії, весь цей складний контекст. Більш того, я думаю, що в нас там буде, можливо, і якийсь відділ, який буде присвячений подібним рухам в світі. Бо треба знов-таки іноземцю, наприклад, а й українцям теж, пояснювати, що собою являв Майдан в світовому контексті. Є у нас ще дзвінки, ну спробуємо взяти, хвилина, спробуємо відповісти. Доброго ранку, хто ви звідки? Добрий день. Добрий день. Так, добрий день, назвіться, звідки ви? Петро Григорович, місто Київ. Питання? У мене таке питання. Ну ось ті музеї, котрі там більшовицький, або який переворот там, або революція 17-го року, і були неможливі без того, щоб... Без Владимира Ілліча Леніна показав. Питання коротше. Як от тепер будується цей мавзолей, або як він там, музей? І чи це трішки різні речі, музеї, так. Угу. Буде в цьому музеї Кетрін Екстон. Бо якщо б не було Кетріна Екстона, то б це... Спасибі, дякую. Ну, треба все-таки теж слухати контекст всієї нашої розмови, і більш докладніше про це можна на Історичній правді. Вочевидь, я, правда, не зрозумів, хто там був, але це нюанси. Так от, вертаючись до попереднього питання, бо воно фантастично важливе, чому ця історія не закінчиться так, як закінчилася помаранчева революція? Бо з одного боку, ця от пам'ять про, в тому числі, героїв Небесної Сотні, вона, це просто фантастичний архетип сакральної жертви. І нагадування про цю жертву, воно до сьогоднішнього дня є настільки травматичним досвідом, що для багатьох є, умовно кажучи, от момент до і після для українського суспільства. Да? Ну, очевидно, не для всіх. Хтось це не помітив взагалі. Для когось це абсолютно неважливо. Але є критична маса людей, які включилися, от знов-таки, коли закінчилася помаранчева революція, мій хороший приятель, один з героїв солідарності Збігнів Буєк, він питав, ну окей, що тепер? Ну тепер Ющенко прийде і порядок наведе, відповідь приблизно. Вона каже, а ви? Дивиться, що ви схемі будете робити? Угу. От сама історія створення цього музею, він починався як волонтерська ініціатива,
яку ми потім пробували інституціалізувати і провести по всіх мислимих і немислимих стандартах, як сьогодні в сучасному світі, по всьому світі проводяться подібні конкурси. І мені видається, це якраз в певному сенсі є відповідь, що чому не зітреться пам'ять про Майдан і досвід Майдану в такий спосіб, як це сталося після Помаранчевої революції. Дякую. Ми продовжимо розмову за кілька хвилин. Говоримо з істориком-публіцистом Олександром Зінченком про музей Майдану. В студії Ілона Довгань. Почуємося. Радіо НВ. Дізнайся нове. Радіо НВ. Кажемо те, що знаємо. Вітаю в студії Намарецька. Новини. Сьогодні у Ростові-на-Дону почнеться суд у справі українського політв'язня Павла Гриба. Це має бути перше засідання, де розглядатимуть справу по суті. Хлопця звинувачують у сприянні тероризму. Нагадаю, торік у серпні 19-річного Павла, який поїхав на зустріч із дівчиною у білоруський Гомель, викрали російські спецслужби. Кілька тижнів про долю хлопця нічого не було відомо. Пізніше з'ясувалося, що його тримають у СІЗО Краснодара. Тепер він у Ростові-на-Дону. Канадська компанія з виробництва зброї уклала контракт на постачання в Україну снайперських гвинтівок. Про це заявив депутат від опозиційної консервативної партії Канади Джеймс Безен. За його словами, залишилося лише підписання урядом Канади дозволу на експорт зброї. Безен наголосив, що це комерційні поставки, які суттєво підвищать можливості української армії у стримуванні російської агресії. Жителі Білорусі в минулому році отримували найбільші зарплати серед усіх країн Співдружності Незалежних Держав. Про це йдеться у даних спеціального випуску Вищої школи економіки. Згідно з доповіддю, у минулому році реальна заробітна плата в Білорусі склала 1602 долари. У Росії – 1550, в Україні – 1073. При розрахунках автори використовували дані Світового банку, курси валют і рівень інфляції в зазначених країнах. За 5 місяців поточного року Україна експортувала понад 50 тисяч тонн м'яса птиці в країни Євросоюзу. Про це повідомляє статистична служба Європейського Союзу Євростат. Так, Україна посіла 3-є місце у світі з експортом м'яса птиці. При цьому експорт збільшився на 90% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Випереджають Україну у списку найбільших експортерів м'яса птиці в країни ЄС, Таїланд і Бразилія. З початку року країни експортували по 123 тисячі тонн і 110 тисяч тонн відповідно. Парламент Куби планує ухвалити нову конституцію, якою передбачається відмова від побудови комуністичного суспільства. Відповідно, у проєкті закону метою держави передбачається побудова соціалістичного суспільства, повідомляє Deutsche Welle. Також нова конституція планує лібералізувати економічний устрій держави, зокрема, закріпити право людей на приватну власність, а також визнати у правовій сфері малий бізнес, який активно почав розвиватися на Кубі останніми роками. Також проєкт закону передбачає масштабні політичні реформи, зокрема у галузі розгалудження влади. Замість президента уряд очолить прем'єр-міністр. Крім того, президент більше не буде головою Державної ради, яку відтепер очолюватиме очільник парламенту та Ради міністрів. Інна Марецька, служба інформації Радіо НВ. Дізнавайтесь нове. Погода сьогодні в Україні істотно не зміниться, майже скрізь синоптики прогнозують дощі, сухо та сонячно буде лише на півдні. Вітер західний і північно-західний 3-8 метрів за секунду. Температура коливатиметься в середньому від 26 до 29 градусів вище нуля. На півдні, а також на сході найспекотніше до плюс 31. У Києві сьогодні близько 25 градусів тепла і можливі грози. Півранок на радіо НВ. Доброго ранку ще раз всім слухачам Радіо НВ. Дякую, що з нами. В студії працює Ілона Довгань. Продовжимо далі розмову з нашим гостем. Говоримо на тему «Музей Майдану». Чи в конкурсі переміг найкращий проєкт? Що він собою являє? Що буде в цьому музеї? Всі подробиці просто зараз. Радіо НВ. Кажемо те, що знаємо. Thank you.
Нагадаю, в нашій студії історик-публіцист Олександр Зінченко. Ще кілька хвилин можемо присвятити цій темі. Олександре, коментують в Фейсбуці і, це прекрасно. І під трансляцію нашу, яка там теж є, нагадаю, також можна на Ютубі дивитися і писати нам на Viber 067 670 2057 або телефонувати 044-237-0353. І серед запитань є, чи був в суспільстві запит на цей проект? Коротко. Якщо дуже коротко, по-перше, величезна кількість людей долучилася як волонтери до творення цього проєкту. Власне, з нього, з волонтерського проєкту «Музей Майдану», це все і почалося. З тих людей, які почали збирати ці артефакти на просто під час цих подій. По-друге, потім йшов рік обговорень в форматі цього конкурсу «Територія гідності», куди приходили не просто десятки, сотні різних людей для того, щоб висловитися, яким має бути цей музей, як він має виглядати, як має творитися. Окремо виникає величезна кількість інших ініціатив, які в результаті об'єдналися от в нашу ініціативу «Музей Майдану, Музей Свободи». І в результаті утворилося величезне коло друзів музею, які, власне, долучені до його творення, включно в першу чергу з ініціативою, з громадською організацією Родин Небесної Сотні. Послухаємо наших слухачів. 044-237-0353, вартість дзвінка згідно з тарифами вашого оператора, і 067-670-2057, ще не з'явиться зараз цей дзвінок, пропав, я його виведу в ефір. У мене ще такий нюанс, дивіться, говорили таке питання, часто у людей чомусь оці асоціації, я не знаю, можливо, це у людей старшого віку, про мавзолей. Чому, якщо революція, чому, якщо Майдан, чому, якщо свобода, до чого тут мавзолей? Власне, чому такі асоціації? Це знов-таки треба питати не мене, а тих людей, яких ці асоціації виникають. У вас як історика? В мене якраз от коли ми обговорювали, коли ми от на різних етапах обговорювали концепцію музею, ми розуміли, що це не може бути те, що називається наративним музеєм. Тобто, коли він нав'язує якусь точку зору. Коли людина потрапляє до музейного простору, він має зіткатися з некомфортною ситуацією, коли він мусить сам собі задавати питання, важливі питання і шукати відповіді. Причому, умовно кажучи, йому треба дати не готову нарацію, а можливість потрапляння в такі незручні ситуації. Наприклад, я впевнений, що там має бути в музейному просторі якийсь фрагмент експозиції, який присвячений інформаційній війні. От людина потрапляє, це має бути музей досвіду. Тобто, як відрізнити, наприклад, фейк від нефейку? Та? От ці снігури смажені, розп'ятий мальчик і так далі. Згадувати. От як навчити? Тобто, одна з задач цього музею, музею Майдану, музею Свободи, це якраз в тому числі актуалізувати критичне мислення людини, щоб людина, яка приходить в цей музей, вона цей досвід цей досвід якось. Тобто там ще й просвітницька функція має абсолютно. Бути. Абсолютно, це в першу чергу просвітницька функція. Доброго ранку. Ви в ефірі, хто ви звідки? Добрий день, я будівельник. Хочу спеціальне. Як вас звати, звідки ви? Дмитро, але це питання, в принципі, може задати люба людина, яка будує в Києві якесь житло чи об'єкт соціальної інфраструктури. Питання щодо громадських слухань. Де і коли будуть проходити ці слухання? І друге питання. Які присвячені саме цій темі, музею Майдану? Ну, це ж проект, який буде будуватись. Так, і? Тому по закону він повинен пройти громадські слухання. Так, почули. І друге питання. Якщо цей проект вже обрано нашим, скажімо, вже урядом чи... Ні, це конкурс, там була конкурсна комісія. Міжнародна конкурсна комісія. Яка вартість його? Спасибі, почули, дякую. Коротко. Знов-таки, питання вартості найпростіше в цій ситуації. Проєкт кошторисної документації розробляється, і він, його розробка забере десь ще близько півроку. Відповідно, вартість ми будемо знати десь приблизно через півроку. Є бюджетне фінансування. Я, чесно кажучи, все ж таки є істориком-журналістом, не є працівником музею, тому я, відверто кажучи, не дуже пам'ятаю, який обсяг бюджетного фінансування виділений на цей рік і не на наступний рік, скажімо так, але йдеться про кілька сотень мільйонів гривень. Громадські слухання. Громадські слухання, вони не просто відбуваються, вони відбулися, вони відбувалися протягом минулих 3 років. Тобто, вочевидь, для такої великої країни, як Україна, дуже складно прокомунікувати, щоб кожний почув.
Але от в форматі музей території, в форматі конкурсу «Територія гідності» ці громадські слухання, які має бути цей проєкт, вони тривали рік. Причому що два тижні. Це відбувалося в київському будинку архітектора. І про це публічно говорилося багато часу. Сотні і тисячі людей змогли взяти участь в цих слуханнях. Після оголошення результатів конкурсу також, ну, здається, принаймні 4 вже громадських обговорення було цих проєктів. Я брав участь в одному з них. І часом це просто киплять неймовірно емоції. Всім хочеться бути причетним. Коротко, буквально, якщо знаєте, коли приблизно побудують, коли нам очікувати? А такі музеї, знов-таки, це буде залежати виключно від того. Ми розуміємо, що наступного року вибори, і ми не можемо виключати ситуацію, що політична ситуація після виборів зміниться. Умовно кажучи, прихильність може бути більш прихильний уряд утворитися, менш прихильний уряд до цієї ідеї. Відповідно, фінансування буде залежати від прихильності уряду, який сформується по результатах виборів. Це перший момент. Другий момент. Зазвичай такі великі проекти швидко не реалізуються. Великі проекти потребують багато часу. Ми можемо говорити про те, що від моменту закладки фундаменту, будівництва самої коробки і до завершення інсталяції експозиції, це може тривати до 5-6 років. Почули. Дякую. Дуже цікава тема. Багато запитань продовжують нам телефонувати, писати. Я думаю, що будемо до неї повертатися, тому що, як ви сказали, що це ще кілька років чекати, поки в остаточному вигляді ми побачимо, як буде виглядати цей музей. Нагадаю, ми говорили з істориком-публіцистом. Олександр Зінченко був в нашій студії. З 11 години, ось майже 50 хвилин, ми присвятили темі «Музей Майдану». І всього не встигли сказати. Я думаю, що тоді у нас є ще можливість ще раз зустрітися, ще поговорити. Пасибі. Дякую Олександрові. Ми йдемо далі і будемо обговорювати далі іншу тему, а зокрема підсумки Одеського міжнародного кінофестивалю. Радіо НВ, кажемо те, що знаємо. Отже, білоруський хрешталь і український герой нашого часу знайшли своїх дюків. В Одесі завершився 9-й міжнародний кінофестиваль. Міжнародне журі 3 конкурсів, які проходили в рамках заходу, назвали переможців 9 номінаціях. Конкурсні програми поділились на міжнародну повнометражних фільмів, українську національну програму, конкурс європейських документальних фільмів. Були підібрані кращі стрічки з 19 країн, серед яких Індія, Білорусь, Румунія, Колумбія і Палестина. От, зокрема, на думку кінокритика Ярослава Підгора Гвяздовського, кінофестиваль в нашому році був організований на вищому рівні. Про це він заявив в коментарі Радіо НВ. Проте, на думку експерта, більшість переможців в номінаціях були слабкіші за конкурентів. Фільм «Дельта», по-перше, він документальний, а по-друге, він все ж таки, на мою думку, не відбиває ті устремління, я б сказав би так, українського кіно, які, ну, намагаються зайти в Європу. Два фільми художні якраз і Наєбривою, і Марісі Нікітюк, я маю на увазі «Герої мого часу» і «Коли падають дерева», це обидва фільми, які, на мою думку, претендували, власне, на приз «Кращий фільм» хоча б в своїй категорії. Цього року організаторам фестивалю вдалося продати більше 60 тисяч квитків, оформити 5 тисяч акредитацій, заявила в коментарі Радіо НВ голдований продюсер фестивалю Юлія Сімкевич. На наступний ювілейний захід вже планується широка програма кінопоказів та арт-перформансів, пов'язаних з кіно, додала Сімкевич. Я рада за переможців, рада за те, що українські фільми були відзначені, рада за міжнародні фільми, задоволена такою діловою програмою нашого фестивалю, тому що я знаєш, вже багато планів і про зйомки в Україні, і про запрошення, наприклад, наших акторів, поки що на кастинг, але дуже серйозного проєкту. Тобто все це позитивні емоції глядачів, звичайно, організаційні, скажімо, неточності. Ми не кажемо, що у нас проблеми, у нас завжди виклики. Нагадаю, в цьому році оргкомітет фестивалю вирішив вручити Аді Роговцевій статуетку «Золотий дюк» за внесок у кіномистецтво. Ну ось підбили підсумки
в Одесі 9-го міжнародного кінофестивалю вже готується до наступного року, і про це більш докладніше говоримо з кінокритиком. Андрій Алфьоров з нами на зв'язку. Пане Андрій, доброго дня. Здравствуйте. Дуже коротко, будь ласка, от хочеться почути підсумки від вас. Що скажете про цьогорічний кінофестиваль? Якісь найголовніші особливості? Хороший вопрос. Да, ще враховуючи, особливо, що коротко про це треба сказати, взагалі, але ж ви майстер. Ми просто так все постійно зжимаємо, що іноді і смисл виходить із цього. Давайте найголовніше скажемо в підсумку, що люди мають почути про цей кінофестиваль. Ну, коротко про цей фестиваль, що це, звісно, важлива площадка для українського общества, потому что это площадка, где стоят такие зеркала, в которых мы можем себя разглядеть. Ну вот мы можем себя разглядеть не теми, видеть себя придуманными такими красавцами с внешностью Алены Делонов и каких-то там, я не знаю, Бриджит Бардо, да, вот ну, такими, какими мы там есть, допустим. Да, и вот фестиваль играет вот такую роль, в частности, Одесский кинофестиваль. Это когда ты смотришь на себя, тебе не очень приятно, но смотришь в красивых обстоятельствах, потому что ну, от море, сонце, фестивалі взагалі збирається така. Пане Андрію, а ви погоджуєтеся з думкою інших експертів, що більшість переможців в номінаціях були слабкіші за конкурентів? Мені сложно вот это сказати, слабкіші или не слабкіші. Ну, это же, как бы, знаете, это всегда очень субъективная точка зрения людей, которые заседают в жюри. Вот они приняли такое решение. Вот. Но мне кажется, это важно было дать, например, награду Тоне Ноябреву и фильму «Герой нашего времени», потому что, еще раз, да, мы имеем дело не просто с фильмом, не просто с каким-то полуторачасовым развлечением, это вот такое зеркало вот нас. Вот мы такие, вот мы в этом вот во всем живем. Вот посмотрите, как это выглядит со стороны. Вот. Так что тут, ну, кому-то может показаться так, а кому-то может показаться так. Но очень-очень субъективная точка зрения. Не в этом дело. Я думаю, знаете, вот что главное? Что есть небольшой, ну, такой прошарок, да, украинского вот нашего общества, которому это нужно, которые хотят на это смотреть. Но он очень небольшой. Но это вот из грустного, да, вот он очень небольшой. То есть вот то кино, которое у нас есть, оно продиктовано социальным запросом. И если рассуждать пропорциями, что вот у нас мало национального кино, то сколько бы государство не вливало туда денег, ну, этого мало, да, сколько бы не финансировались там, не знаю, альтернативные школы или национальная киношкола, этого мало. Еще должны быть, люди должны этого хотеть, вот должен быть социальный запрос. Если люди этого не хотят, то этого кино и не будет. И вас вот люди хотят... Але, в принципе, социальный запит був, и ці фільми були, як ви сказали, дуже цікаву метафору, що це дзеркала, в яких ми себе бачимо. Дякую. Кінокритик Андрій Алфьоров був з нами на зв'язку, говорили про Одеський 9-й міжнародний кінофестиваль, НВ, «Нове время» і радіо НВ, зокрема, висвітлювали багато цих.